подобається по-різному. Може спочатку народитися мелодія, або можуть спочатку народитися вірші, або останнім часом, швидше за все, вперше народжується якась ідея або концепт звучання, а звідти вже і виходить пісня. І все це відбувається разом із Євгеном Філатовим, тому що ми, в принципі, вдвох працюємо над матеріалом. І ну, дуже рідко буває, коли я повністю написала пісню, віддала йому, а він зробив аранжування. Як правило, це все відбувається водночас, і ми водночас створюємо і концепти звучання, і слова. Тобто це такий творчий процес двох мізків. Можна сказати, тандем. Так. Чому не участвувати в відборі на Євровидінні? Ну, по-перше, мені здається, що це конкурс більш не музичного спрямування, а більш, напевно, політичного якогось підтексту, більш відносини міжнародні, скоріше, ніж, знову ж таки, музичне якесь наповнення. І мені здавалося, і зараз здається, що я поки що не доросла до того, щоб представляти цілком країну. Тому що коли артист їде на Євробачення, уся його репутація, яка є в країні, вона, звісно, зникає. І всі там, як на долоні, з чистого листа, якщо можна так сказати. Якщо в Україні в мене є певна репутація, вона виникла завдяки багатьом факторам. Ситуація, моя власна історія, досвід, співпраця, певний момент. Але якщо так от побачити мене з чистого листа і вперше, я не думаю, що я настільки зараз готова як музикант це зробити і взяти на себе таку відповідальність презентувати цілу країну. І сам принцип відбору, мені здається, він дещо принизливий трохи. По-перше, серед тих музикантів, які там брали участь, дуже багато моїх друзів. Я, от, наприклад, навіть не можу уявити, як я би з ними конкурувала. Ну, це було б мені досить некомфортно. І мені здається, в нас є набагато більш достойні музиканти, котрі будуть і в форматі Євробачення, і з тим меседжем, який там буде дуже підходящим. І взагалі більш такі, напевно, готові вокалісти в першу чергу. Я бажаю вірити в себе, в народ, в місто, в країну, поменше жалітися, поменше нарікань, більше віри в світле майбутнє, тому що позитивні думки створюють позитивну ауру, енергію, матерію, і це все запорука доброго майбутнього.